Всім привіт! Це молодіжне медіа. Мене звуть Олена. Ми сьогодні знаходимося в місті Києві в державній адміністрації Дарницького району. Тут відбуваються громадські слухання відносно питання забудови біля озера Вирлиця. Насправді для місцевих жителів Дарницького району це стало питання дуже серйозним, тому вони сьогодні масово зібралися для того, щоб висловити свою думку і послухати завгодні. Саме відбудеться презентація проєкту забудови цієї території біля озера. Що ж, підемо подивимося, що там. Звати мене Марусов Кирило, я тут знаходжуся як представник національного. Скажіть, будь ласка, яке питання ви тут відстоюєте? Яка ваша думка? Питання місцевих мешканців, які живуть на Вирлиці, проти забудови озера Вирлиці, яка є повністю незаконною. Ми сюди прийшли підтримати місцевих мешканців, які проти забудови, тому що сьогодні буде представлятися, скажімо так, план забудови озера Вирлиця. А скільки місцевих мешканців прийшло сьогодні з вами і яку саме думку вони відстоюють? Місцевих мешканців, які живуть на озері, прийшло, я думаю, близько 40-50. Жителі хотіли бачити там озеро, яке там є зараз, пляж і більше нічого. Що б ви хотіли озеро? Ви ж сюди прийшли відстоювати свою думку? Я за те, щоб птиці були. Щоб були, щоб не унічтожати. Щоб були вони. І людям треба десь відпочивати, щоб що вмісно вони з'ясовували, щоб добре було і людям, і не унічтожати природу. Ну, почуємо, що вони скажуть, як вони будуть рішати. Яку думку ви відстоюєте тут сьогодні? Ми прийшли, власне, подивитися на ту ситуацію, яка є. Тобто ми, як нейтральна сторона, ми теж висвітлюємо ці події і багато часу, вже дуже багато часу слідкуємо за цим скандалом. Це має бути дуже красиво. Мають бути красиво облагороджена прибережна зона, благоустрій і начебто забудовника має будуватися реабілітаційний центр для ветеранів АТО ООС, для учасників бойових дій. Ця пропозиція дуже зацікавила ветеранів багатьох. Сюди прийшло, ми бачимо не тільки активістів громадських, ми бачимо і дійсно учасників бойових дій. Їм цікаво, що був такий центр побудований. Багато хто з людей, місцевих жителів, вони взагалі проти, щоб там будь-що будувалося. Є люди, які прийшли просто почути все ж таки конструктив, тобто, що будуватися безумовно має будівництво відбуватися, Київ має розвиватися, але яким чином? Чи це буде красиво і по-європейськи, чи це буде в якихось жахливих формах? Оце питання. І ми б хотіли це теж, ми будемо за цим ретельно слідкувати. Що буде будуватися на території озера? Да, ТРЦ. Ви бачили проєкт? Ну вот сейчас пришел на присячі, буду підтримувати будівництво, потому что там сейчас мусорка. Там зараз Да. занедбана територія. Ну реально, да. Я не могу с ребенком выйти. Сколько там наркоманов словили за последние годы. Ну, то есть, конечно, лучше организованно парк какой-то или тому подобное. Юрій Малахов, член ініціативної групи мешканців Харківського Скажіть, району. будь ласка, а яку сьогодні ви очікуєте тут рішення? Ми очікуємо тут фальсифікацію процедури громадських слухань від забудови Каскад Development Fund і групи Каскад Інвест, якою володіє Віталій Хомутинів. Ми бачимо зараз тут повно людей, яких привезли вранці на автобусах, які навіть не знають, половина з них не знає, чого вони сюди прийшли. Ми очікуємо, ну а скажіть, для чого ви сюди прийшли? Ну а для чого ви прийшли? Ні, я не провокатор. Я тут захищаю. Я зупиняв. З місцевими жителями, до речі. Я теж місцевий житель. Я живу на вулиці Вишняківській. Я зупиняю будівництво тут. ТРЦ, яке ведеться яке не пройшло оцінку впливу на довкілля, а на яке не має жодного дозволу. Я і мої побратими, і посестри стрибали під ескаватори. Ми зупиняли нищення природи тут. Ми виходили на акції протесту. Ми були на засіданні сесії Київради. Ми були на засіданнях комісій. Віталій Кличко нас цинічно кидає. Громадські слухання на жодну презентацію в РДА ніколи в житті не приходить скільки людей. Це не було ні оголошено ніде, не було оголошення на сайті РДА, нічого взагалі не було. Ви розраховували на те, що вони не відбудуться? Я розраховував, що все має відбуватись по процедурі і по закону. Громадські слухання оголошуються за 30 днів. Щоб їх провести, збирається 1000 підписів. Ось. Де це все? Ну,
Ось ми тільки що спілкувалися з представником Нацкорпусу громадської організації, і він також є місцевим жителем. Назвав, що 45 людей, місцевих жителів, прийшло сьогодні обговорювати. 45, може, прийшло з нашої групи теж. Да. Ми мобілізували всіх людей, з якими ми познайомилися на акціях протесту. Інший громадський діяч нам сьогодні сказав, що прийшли атовці, які заінтересовані в тому, щоб там побудували реабілітаційний центр для атовців. То я можу зробити висновок того, що ці люди зібралися все-таки обговорювати щось. Ні, ну, хтось зібрався обговорювати, я згоден, що хтось зібрався обговорювати, а хтось не знає, для чого він сюди висновок. Всі, кого ми зараз опитали, вони всі знають, чого вони прийшли сюди. Розібратися, в чому ситуація і вияснити, в чому правда, розумієте? Взагалі, я думаю, треба щось робити. Просто ми знаємо, що там дуже багато стосується небезпечні громадяни, там біля озера. Наприклад, я неодноразово бачив, там закладчики лишають закладки. Їх там наркомани ходять, збирають. І зрозуміло, що таких місць насправді в Києві багато. Тобто всюди наркомани ходять. Але дійсно за озером потрібен якийсь догляд. І я думаю, що забудовник почує громадян, захоче якихось змін. Я думаю, однозначно людей буде почуто і щось буде змінено в цьому проєкті, тобто на користь громади. А до цього ви без документів це робили? Ні, ми без документів нічого там не робили. Що робилося? До цього, наскільки мені відомо, генеральний підрядник використав декларацію, яка була зареєстрована раніше на початок підготовчих робіт для інженерної підготовки. Тобто там є два проєкти: проєкт інженерної підготовки території і проєкт будівництва. Це зовсім різні речі, вони між собою не пов'язані. Вони пов'язані послідовністю тільки, але це різні речі. Це легітимізація незаконних дій. Ми просто прийшли сюди, щоб не допустити, тобто вони маніпулюють словами. Небезпека, кажуть, а не пояснюють, що саме небезпека. Кажуть безлад, що саме безлад. Кажуть, ми зберігаємо озеро, а не розуміють зовсім на екосистемі. Тобто озеро в бетонній коробці – це не збереження. Це треба не допустити прецедент, розумієте? Справа не тільки в одному озері вирішена. Рішення однозначне. Відмінити та й все будь-яку забудову. Скажіть, будь ласка, ви задоволені цим обговоренням? Звісно. І до чого ви прийшли? Треба переглядати це питання ще раз після того, як вони презентують свою презентацію і буде громадський слух. Скажіть, будь ласка, ви задоволені обговоренням? Знаєте, я дивлюся, що думка неоднозначна з приводу того, що є, я так зрозумів, певна кількість депутатів, які просто підбурюють народ, мотивуючись тим, що там є якісь птахи. А всі ми бачили, що там просто безлад і ніхто не хоче наводити там порядок. Раді, що прийшов інвестор і буде витрачати свої кошти на те, щоб навести порядок в місті. Дякую. Ви хотіли бачити її взагалі? Моя думка дуже проста. Я за благоустрій, безумовно за благоустрій. Я безумовно за те, що було проведено в якомусь такому стані для того, щоб було зручно і мешканцям Дарницького району, і киянам. Але забудовник це вже більше 15 років має в оренді. Він не доглядає ані за санітарним станом, ані за благоустроєм. Тобто вгородив парканом і намагається зараз використати в якості забудови. Ну да, все против. Ну, если кто-то готов из них вложиться, чтобы там навести порядок, почему нет? Что они будут строить там здания? Будь ласка, ви чули про те, що ось одна громадська організація заявила, що там буде будуватися реабілітаційний центр для атовців? Ну да, я слышал, но люди, которые там живут, они против. Ми очікуємо, що на цьому обговоренні зацікавлені особи забудовника побачать, яка велика громада і який супротив очікує їх в їхніх намірах незаконно забудувати прибережну захисну смугу. Разом з громадою ми збережемо озеро Вирлиця від забудови, так як і озера Небреща, Глей, Марк. Інтересно послухати. Ви хочете послухати проєкт? Так. Я бачив поверхностно, я хотів більш подробно, зараз вам подобається те, що є? Вам цікаво? Кожен з нас хоче узнати. Ви місцева жителька? Давайте минулому тижні збиралися і активісти, і депутати Київради, які мають на сесії приймати відповідні рішення, і я, як представник адміністрації, безпосередньо на місці.
і кожен те, що хотів, умовно кажучи. Активісти вказали на всі порушення. І почалося обговорення. Після цього я і голова району запропонував, давайте зберемося в адміністрації, тому що комунікації не існує. Тема обговорення – це презентація і вислухати громаду. Все. На цьому, ще раз кажу, як на мене, в демократичному суспільстві затикати рота – це не є правильно. І треба дати можливості висловитися абсолютно всім, хто хоче. Назаренко Богдан Станіславович, голова громадської ради при Київській міській державній адміністрації. Знаходився сьогодні на громадському обговоренні, я би сказав, на презентації проєкту можливого будівництва нового торгово-розважального центру в Дарницькому районі, якраз на березі озера Вирлиця. Думки різні. Громада зібралася, хтось виступає за, хтось виступає проти, хтось дякує, що не будують житлові будинки, хтось дякує за те, що планують поліпшення існуючого стану, хтось категорично проти будь-якого будівництва, начебто там птахи, риби, різні звірі. Я можу констатувати, що обговорення відбулось в рамках демократичних процедур. Сподіваємось, що забудовник більш ретельно підготується до громадських слухань, які, я так почув, мають відбутися приблизно за місяць. Я думаю, що громадськість теж не буде пасти задніх. Побачимо. Ви будете учасником цих громадських слухань? Я мешканець Дарницького району, я живу на проспекті Григоренка, мені болить будь-які проблеми Дарницького району. Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви цією зустрічю і взагалі чого ви очікували? Зустріч насправді хотіли зірвати, взагалі не дати слово нікому. Так неможливо. Наприклад, мені дуже подобається парк Наталка. Особисто мені, неважливо, Кличко, чи Омельченко, чи Косаковський, чи хто там буде керувати містом, але така зона, вона потрібна і тут на Вирлиці. Вирлиця теж має право на те, щоб там молоді мами з колисками ходили, відпочивали. Хтось за цим доглядав. А так як воно відбувається зараз, зараз неможливо відокремити будівельне сміття чи побутове сміття. Там іде і побутове, і будівельне, і всяке. Якщо воно буде без сміття, то воно і буде якось окультурено, то і птахи там будуть співіснувати з нами.